На цьому подвір'ї вулиці Центральної, 10, селища Тепличного, будинок бабусі та дідуся 11-річного Антона Глушка. Минулого вівторка, 27 грудня, тут до нього підбігла зграя безпритульних собак. Хлопець каже, це не вперше, але раніше вони не кусали, а тільки гавкали. На цьому відео з камер спостереження на будинку – момент нападу. Йшов від бабусі, розмовляв з мамою по телефону. І на мене гавкали собаки. 4 собаки, і дві підбіжали, почали гавкати. Та на ці гавки підбіжали ще 2. І велика собака підбіжала ззаді і вкусила мене за ногу. Я збросив маму і зайшов до під'їзду. Мати Антона каже, одразу звернулись до лікарів. Хлопцеві зробили щеплення від сказу. Загалом курс складає 5 уколів. Зараз шукають способи захисту для дитини. То дитина боїться тепер ходити. Ходити сама, ми вимушені купляти їй шокери, давати якісь балончики. І, як виявилось в бесіді, що це не ми одні такі. Багато батьків хвилюються за своїх дітей. На велосипеді проїхати неможливо, бо кидаються за ноги, хватають. Жителька будинку номер 10 на вулиці Центральній Тетяна Бажанар 29 грудня звернулась до комунального підприємства «Побутовик», надавши їм відео нападу безпритульної собаки на дитину. Та запитала, як діяти. Каже, це не перше звернення до побутовика. В минулому році ми зверталися до побутовика. Вони приїжджали, відлавлювали жіночої статі тварин, простерилізували. Але на сьогоднішній день трапилась така ситуація, що я предоставила відео, яке сталося у нас у дворі, де дійсно йшла дитина, нікого не трогаючи, не чіпаючи тих тварин, її вкусили за ногу. Я почала звертатись знову в побутовик. Кажу, що нам робити? Я їм скинула відео. Вони кажуть, в неї немає агресії. Кажу, ось ваша собака, вона вакцинована, ми її врятували, так сказати, собственними силами після вакцинації, після стерилізації, але вона проявляє агресію. Вони сказали, що це не є агресією. Те, що вона вкусила, це, каже, така нормальна ситуація, що зима, вони голодні, їм хочеться їсти. Каже, вийдіть їх і покорміть. Батьки Антона Глушка звернулись до Шевченківського райвідділу поліції щодо цього випадку. За словами матері хлопчика Світлани Луняченко, їм мав зателефонувати слідчий, але до сьогодні цього не сталося. Кореспонденти Суспільного звернулись за коментарем до комунального підприємства «Побутовик». Там пообіцяли надати відповідь на інформаційний запит, який відправили сьогодні. Карина Галунова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.